Це будинок по вулиці інженера Преображенського. Йому 38 років. Майже 2 роки тому жителі цього будинку створили ОСББ. Спільними зусиллями замінили комунікації у підвалі. Єдине, чого зараз не вистачає мешканцям – це утеплення будинку та вікон. У нас дом стоїть на вивітрюванні. У нас дуже вітра вивітрюють все тепло, яке знаходиться в квартирах. Особливо ззаді дому у нас поля, Дніпр, і з тої сторони просто дуже холодно в зимній період. Перший крок до тепломодернізації мешканці зробили. Вони встановили індивідуальний тепловий пункт на будинок. Він дає можливість економити тепло. Саме це дозволило їм взяти участь у пілотному проєкті з тепломодернізації. Це єдиний колектив, який вирішили не стояти на місці і вирішили поучаствувати в проєкті, который дает возможность этому дому получить новые коммуникации, новую теплоизоляцию. И, как правило, это экономия тех средств, которые затрачивают жители на обслуживание своего дома. Робота над спільним українсько-німецьким проектом розпочалась ще в березні. Сторони домовились про підписання меморандуму. Сьогодні скріпили документ своїми підписами. Меморандум дозволяє розпочати роботу над проектом з тепломодернізації будинку. Мені було дуже приємно дізнатися, що Україна дійсно в рамках формування своїх законів щодо створення нових організацій ОСББ знайшла спосіб і знайшла методи для того, щоб власники своїх будинків мали можливість не тільки займатися ремонтом своїх будинків, а й дивитися в сторону енерго- і тепломодернізації. Наступний етап – створення проєкту та шляхи його реалізації. Відкритим залишається питання фінансування. Його будуть обговорювати після затвердження проєкту. Припускають, що частину коштів надасть німецька сторона, а другу частину – місцева та обласна влада. Катерина Філімонович, Сергій Регеда, телеканал «Зет».